Добрий вечір, шановні українці. Дозвольте доповісти про результати проробленої роботи за сьогодні, 22 березня 2022 року. Сьогодні забезпечували роботу гуманітарного коридору для евакуації маріупольців. З міста Бердянськ було евакуйовано 1100 маріупольців. Зараз вони, слава Богу, уже у безпеці в місті Запоріжжя. Також Гуманітарним коридором з Маріуполя до міста Запоріжжя сьогодні дісталися 5 тисяч людей на власному транспорті. До міста Бердянськ була завезена гуманітарна допомога у вигляді продуктів та таких необхідних медикаментів. На жаль, окупаційні війська сьогодні порушили домовленості і не впустили автобуси для евакуації маріупольців з селища Нікольське та селища Мелекіно. Одинадцять автобусів та дві машини Державної служби надзвичайних ситуацій були захоплені на російському блокпості на в'їзді до міста Мангуш та відведені у невідомому напрямку. Станом на 9 годину вечора, тобто на 21.15, нам невідома доля 11 водіїв та 4 представників ДСНС. І ми вимагаємо. Терміново вимагаємо від Міжнародного комітету Червоного Христа від ООН, які мають забезпечувати і гарантувати, що на гуманітарних коридорах не будуть відбуватися захоплення представників ДСНС, тих, хто є заявлені в колонах. Вимагаємо терміново зробити все, щоб наші люди були негайно звільнені сьогодні. Доїхали до міста Бердянськ 24 автобуси, які завтра о 9-й годині ранку розпочнуть забирати людей в точки збору біля міського спорткомплексу. Разом з автобусами завезли в місто дві вантажівки гуманітарної допомоги та два муковози. Завтра зранку, із Запоріжжя. Ми плануємо відправку додаткових автобусів та бензовоз пальним для дозаправки автомобілів маріупольців у Бердянську. У Бердянську продовжують працювати штаби, де маріупольцям надається уся необхідна допомога. Постійні номери штабів для допомоги маріупольцям у місті Бердянськ 36276 76 та 3 52 52, а також мобільні номери телефонів. 097 551 59 17 а також 050 439 75 29. Постійні номери штабів для допомоги маріупольцям в місті Запоріжжя 095 220 41 11, 067 220 41 12 та єдиний короткий номер 0800 503 508. Зараз я хочу зачитати прізвище працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, які, виконуючи свою роботу, супроводжуючи колони по гуманітарним коридорам, які були попередньо погоджені та схвалені маршрути Російської Федерації, а також міжнародним комітетом Червоного Христа, були захоплені незаконно взяті в заручниками, окупантами на нашій з вами землі. Данченко Олексій Дмитрович, Іваннікова Катімон Юлія Анатоліївна, Шпаковський Сергій Олександрович, Щиковський Олександр Володимирович, Зленко, Юрій Олексійович, Пилипенко Константин Олексійович. Ми вимагаємо негайно відпустити працівників ДСНС, яких я зараз зачитала. А ми, а ми стали з вами ще на один день ближчими до. Нашої перемоги все буде добре до завтра.